Нещодавно в Рахівському районі обвалився дерев'яний міст, внаслідок чого загинула жінка. Ще дві постраждали. Задля запобігання таких інцидентів комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провела перевірку мостів на Закарпатті, зокрема і в Віршавській громаді. 4.08.2023 року розпорядження міського голови була створена комісія, яку я очолив, в яку війшли представники Національної поліції, представники ДСНС, органів місцевого самоврядування, старости старостинських округів. І ми перерозділили на території нашого ОТГ всі мости, незалежно від їх власності. В тому числі і мости нашої комунальної власності, які на сьогоднішній день у нас є. На території громади зараз у нас знаходиться 79 мостів комунальної власності. Чимало мостів у громаді було зроблено господарським способом та без документації. І довгий час не були взяті на облік задля перевірки та обслуговування, каже Іван Васильцюн. У Єршаві є три підвісні мости, які сполучають різні частини міста. Зараз, коли ми почали обстежувати ці мости, у нас цей міст, який сполучає набережну і провулок Партизанський, викликав занепокоєння в тому, що він провис. Це вже була темна доба, 4.08. Ми побачили, що він потребує поточного ремонту, але при 5-8 зранку, коли ми пішли знову туди, більш доскональному вивченні стану моста виявили, що є обрив троса, який тримає праву сторону. Аби убезпечити населення та уникнути небезпечних ситуацій, керівництво Єршави прийняло рішення закрити аварійний міст та запросити спеціалістів для його детального обстеження. Було засідання комісії ТЕП-ТНС. Комісія ТЕП-ТНС прийняла рішення на певний період закрити до проведення повного капітального його ремонту, для того, щоб забезпечити безпеку усіх громадян, які там по ньому будуть ходити. На всі інші мости нами були виставлені відповідні знаки по обмеженню по ваговому цензу, по питанню заборони по проїзду по пішовим мостам на мотоциклах, на квадроциклах. Після того, як міст визнали аварійним та закрили, влада Єршави одразу ж знайшла підрядника та сертифікованих спеціалістів, які візьмуться за ремонт переправи. У нас є наша підрядна організація «Фортуна», яка має відповідного спеціаліста, людину, який має сертифікат для того, щоб можна було обстежити ці всі тросові конструкції, які там є, який має можливість звертатися в інститут проєктування інфраструктурних проєктів, для того, щоб нам було чітко зрозуміло, чи нам потрібно міняти тільки нижню частину мостових тросів, чи повністю всі троса, які є на цьому мості, бо конструкція досить складна, непроста. Наразі гостро стоїть питання сертифікації тросів, які будуть використовуватися для ремонту моста. Повинно обов'язково бути технічний нагляд, який цю роботу буде контролювати. І за цю роботу буде нести ця людина відповідальність, як в адміністративному, так і в кримінальному відповідальність. Це дуже непростий об'єкт, і він буде мати, ну, як мінімум, 100% запас прочності, щоб, наприклад, якщо ми там покладемо, що можна буде вагу мати до 150 кілограм, щоб там він мінімум 300 кілограм тримав. Але ми звертаємося до всіх наших громадян, до всіх наших пішоходів, щоб, будь ласка, міст призначений для переміщення пішоходів. І ні в якому разі на квадроциклах, на мотоциклах їздити там нема можливості. Для мостів, які знаходяться у комунальній власності міста Єршава, планують створити програму підтримки, аби контролювати стан переправ та вчасно проводити їхнє обстеження і ремонт.